Сьогодні ми проводимо конкурс дитячих робіт і юнацької творчості, тому що у нас роботи сьогодні представлені віком із 7 до 25 років. Конкурс називається «Замість ялинки. Святковий букет». Проводимо ми його вдруге вже. Минулого року теж успішно він пройшов у нас. Конкурс проводиться теж в трьох номінаціях. Це «Новорічна ялинка», «Різдвяний вінок» і різдвяна композиція. В кожній номінації, в кожній віковій категорії будуть визначені призові місця, перше, друге, третє місце. Ну, але всі дітки будуть нагороджені, тому що роботи надзвичайно гарні, надзвичайно прекрасні, тому зараз перед початком оцінювання робіт вже вирішили, що кожна дитина буде нагороджена, отримає якийсь подарунок. Беруть участь наші мистецькі школи, музична школа і школа мистецтв, будинок дитячої юнацької творчості і загальноосвітні школи.